У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася вчора у Галицькому районі. На автодорозі Мукачево-Львів під колеса автомобіля потрапив 62-річний пішохід. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. Про це повідомляє управління цивільного захисту ОДА. Деталі розповім у наступних випусках новин. Студентська хода та віче реквієм прийшли вчора в Івано-Франківську з нагоди вшанування 5-ї річниці пам'яті Героїв Небесної Сотні. Як це відбувалося, бачила Галина Марійчин. Студентська хода пройшла від Прикарпатського університету імені Стефаника до меморіального скверу. Потім у меморіальному сквері розпочалося віче реквієм за загиблими героями. Студенти Прикарпатського університету та учасники нового театру відтворили одну з подій, що відбувалися 5 років тому на Майдані. Все нормально. Я живий. Мені хотіли показати людям про події Євромайдану, нагадати людям про їхню історію, про те, як саме це відбувалося, що люди не забували цього, а саме в ці дні, і не тільки в ці дні, а загалом протягом свого життя пам'ятали про те, як творилася історія України, про те, як український народ здобував свою свободу вже в сучасній незалежній Україні. І повинні ми просто дійсно пам'ятати про такі події, не забувати їх, пам'ятати наших героїв і кожен день дійсно доводити, що ми гідні жити в нашій країні, за яку боролися герої Майдану. Також у меморіальному сквері біля могили Романа Гурика розпочалася панахида за героями Небесної Сотні. Дідусь Романа Гурика Мирослав Базилько розповідає, що внук неодноразово до того дня бував на Майдані. Я його категорично не хотів пускати. Я якраз тоді мав відправу в церкві. Він каже: дідусь, дай мені трошки грошей, щоб я поїхав до Києва. Роман, я тебе не пускаю і тобі гроші надаю. То він когось студентів позичив 40 гривень і з тими грошима поїхав до Києва. Це його останній раз бачив. На жаль. Після панахиди у небо запустили 100 кульок з фігурками ангелів, як символ загиблих героїв. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич, ЮА Карпати. Поезія, інсталяція барикад та показ фільму. Так в Івано-Франківську на Вічовому майдані вчора пригадували події Революції Гідності. Як усе відбувалося, дивіться в сюжеті Тетяни Куліковської. Свобода – не набитий гаманець. І не життя вдоволене і сите. Свобода відчувати, що ти творець своєї долі. Студент Владислав Демідюк взяв участь у читанні поезії. Розповідає, що готовий відстоювати свою позицію, як і наші захисники 5 років тому. Моя насамперед позиція, я патріот, і якщо, не дай Боже, була б така сама ситуація, не дай Боже, то я б, напевно, був в тих рядах. Тоді я просто не маю, напевно, такої змоги. От, але просто завжди потрібно боротися за своє і за своє місце під сонцем. Член братства ООН УПА Карпатського краю Олександр Данилюк сьогодні одягнений у парадну форму братства. Каже, що це один із символів боротьби за незалежність. Мені були в діті борці української повстанської армії, власне в таких бандерівках і схожих одностроях. Тому так, це символ, один із символів нашої боротьби. Небесна Сотня, які можна зробити порівняння, наскільки ці події якісь співстанні? Ну, найкраще порівняння – це, напевно, те, що і там були добровольці, які були готові пожертвувати своїм життям, і, власне, вони це зробили за нас, за нашу незалежність. Координатор проекту «Пам'ять нації» Лев Девебіда говорить, що люди згадують Майдан як буденне явище, тому символічними барикадами хочуть нагадати важливість подій 5-річної давності. Це була велика подія в історії України, тому що близько сотні людей просто вийшли під кулі, знали, що вони покладуть своє життя, і вони принесли жертву свою для того, щоб прийдешні покоління українців жили краще. Винуватці цих подій досі не покарані, і, власне, в цьому полягає головний біль цієї історії. Опісля читання поезії франківцям показали документальний фільм, присвячений Революції Гідності. Тетяна Куліковська, Андрій Шостакевич, ЮА Карпати. Книгу «Тримайся за повітря» презентує сьогодні письменниця Марія Ткачівська в Івано-Франківській книгарні «Є». Початок о 18:30, розповідає координатор події Богдан Кирста. Це книга про дівчину Соломію, яка під тиском всіх життєвих подій відправляється в Португалію на заробітки. Але там вона, власне, пізнає долю ще з вашого боку. І от коли вже здається, що все втрачено і вже триматись немає за що, то вона знаходить
те, що їй допомагає залишитись на тому. Футбольний турнір дитячих команд, присвячений пам'яті гравця та тренера Юрія Йосиповича, стартує сьогодні о 13-й годині. Церемонія відкриття о 14:15. За перемогу у турнірі змагатимуться 12 команд із 9 регіонів України. У студії працював Василь Скрипка. Хай вам щастить!